вимагати у людей любіть, будь ласка, там, людину без ока. Я насправді ось так відкриваю, а більше не можу, тому що ось тут в мене болить. Я колись танцював сальсу, і це якось так, нехорошо. Може статись випадок, коли мені треба сісти за кермо. Мене вони не лякають. Скоріше, я розумію, що це знову збільшує кількість наших поранених. Війна триває. Я би, звісно, що продовжив би допомагати своєму підрозділу. Наскільки він ускладнює тобі життя, що треба десь його залишати? Навпаки, не ускладнює. Ти знаєш, я завдяки ньому почав гуляти. Я знав, що я стабілізуюсь тоді, коли я вперше вип'ю свій чай ранковий і візьму собаку, піду гуляти. От цей момент для мене є стабільність в житті, знаєш. Собаки дуже допомагають. А що розкажи, чому я слухала раніше історію, що ти не хотів її брати, спочатку ти цурався, що на тебе вчепилася в Діївці. Так, мені якось було дивно, якась собака, боже, в смислі, як це? І що буде з ним робити? Якось мені було незрозуміло. Тобто вона в Авдіївці вчепилася саме до тебе? Так. Да. В Авдіївці вона вчепилася. Вона десь, власне, на позиції. Вона в Новгородському вона народилась. Я кажу, що він з Нью-Йорку. І я кажу, що він авдіївський бурзий. Він там народився, хлопці його назвали Бармалей, думаю, ну ладно. Я взагалі був, знаєш, ніяких почуттів. Собака, якась собака, ще й воняє. А вже в Авдіївці він вже якось, знаєш, поработів мене. Оце всі твої пов'язки, чи тебе їх набагато більше? Ти знаєш, в мене було ще 3, я десь загубив. І є одна чиста чорна, без нічого. Ти вдягаєш їх в яких випадках? Тобто в тебе є там, ти все рідше їх почав вдягати, чи… Да, знаєш, я в перші дні, коли виходив, я був трохи емпатичнішим до людей, бо вважав, що вони мають право на естетику, тому я закривав око. А зараз я вирішив, що маю право ходити без, насправді, не відчуваю дискомфорту. Але все-таки коли вирішиш вдягати? Ти знаєш, тоді, коли хочеш, щоб менше задавали мені питання. Дуже такий цікавий момент був. Я виїхав на візку, мене медсестра везла, і я побачив перший раз, що люди, коли дивляться на тебе, вони відвертають погляд. І я спочатку образився, потім подумав, знаєш, я теж так само робив. Чому? Тому що тобі страшно твоєму мозку, що з тобою може статись те саме. І тобі це дискомфортне відчуття. І це нормально, що люди так роблять. Це, ми не можемо вимагати у людей любіть, будь ласка, там, людину без ока. Це, це ненормальність, в тому сенсі, що ми не звикли до того. Але люди мають звикати, тому що хлопців без рук, без ноги буде дуже багато. І поранених. Тому це така наша нова реальність. Наскільки тобі ці нагороди важливі зараз? То ти ж воював не за них. Не за них. Ти знаєш, я після першого разу, коли повернувся в 16-му році, я прийшов додому, і мені найприємніше було взяти ці нагороди і дати батькові. І забути про них. До цієї медалі дають якусь компенсацію? Тобто… Ти знаєш, не знаю, мені не давали. Тобто грошову якусь компенсацію за важке поранення ти зараз не маєш? Зараз не маю, але вони точно виплачують. Я знаю, що я так розумію, що будуть виплачувати за інвалідність. І зараз ще, так як має бути наступна операція, бо осколок, який залетів сюди, він пробив оце дно всередині ока. Мозок вивалився фактично в це яблуко. Вони звідти все дістали, зробили операцію, поставили титан там і розбило ось це. Тут немає кістки, тут розбита кістка. І вони планують ось цю кістку теж тепер робити. Ти казав, що в тебе повітря поступало. Да. Воно далі поступає чи вже ці операції? Ні, слава Богу, ні. Тут зробили дірочку і звідти прибралось трохи повітря. Найголовніше було, щоб туди воно не потрапляло, бо туди ж може потрапити менінгіт, може статись і так далі. Зараз сказали, що наче все окей, але от чекаємо наступну операцію. Скільки ще буде операція? Має бути одна, в якій
вони тут поставлять кістку і хочуть поставити імплант для того, щоб не змістилась кістка. Але вони не знають, куди причепити туди цей імплант, бо тут тріщина пішла в основу черепа і немає за що зачепитись. То вони Ну, ще це будуть повністю думати. операцію буде оплачувати держава. Не знаю. Не думаю. Оце остання операція, яка має бути, вона має бути в Німеччині. Там дуже довго погодження йде, дуже довго. Це вже 3,5 місяця. Ми тільки погоджуємо, вони дивляться, передивляються, просять ще якісь дослідження. І я думаю, що я не знаю, чесно кажучи. І держава насправді дуже допомагає. Ну, це той момент, що я з моменту, коли попав в лікарню, і до сьогоднішнього дня, якщо я витрачався хіба що на свої власні ліки, ну, мається на увазі там тільки для мозку, і витрачався тільки на переклади цих документів в Німеччину. Вони коштують якихось ненормальних грошей, знаєш. Переклад 5 тисяч гривень. Ну. У тебе ж є людина, яка допомагає прибирати, а ти не просиш готувати їсти? Ну, пані Катерина, коли в неї є натхнення, то вона готує. Але просто, що я, через те, що я рідко їм вдома, то воно може часу спортитись. Ну, я от це почитала твій графік на стіні. Нічого принципового не змінилось? Там... Ні. Це графік був до війни, але я так не живу вже, зрозуміло, тому що раніше, ти розумієш, коли ти працюєш адвокатом, ти маєш бути весь час, типу, коротше, в тонусі. А як відновитись? Ну, типу, в тебе є час на відновлення, там, не знаю, пішов додому, поспав і прийшов назад, і ти вже знову в роботі. Тому якісно відновлюватись, це допомагала медитація, знаєш. І ти в 4:30 раніше вставав? Так, 4:30 вставав, там годину медитації, потім гуляв барміком, готував собі їсти, і після того вже все, починалось. А зараз в котрій встаєш? Зараз десь 6. Буває, що я, коли втомлений, то я можу встати о 7. Ну, от вчора я ліг пізно, зазвичай я намагаюся десь о 10 вже лягати. А в тебе є варіант звільнитись і піти в адвокатську діяльність? Ти знаєш, звільнити мене можуть за станом здоров'я або демобілізація. Стан мого здоров'я зараз ще під питанням. Власне, тому я все ще військовослужбовець. А остаточно твоє здоров'я буде підтверджене вже після другої операції? Так. І тоді не скажуть, чи ти можеш служити? Так. Тоді вони роблять останню дослідження, знову проводять військово-лікарську комісію, збирається, дивиться на мій стан здоров'я, що я можу, що я не можу, і потім кажуть, але вони там теж трохи мають, знаєш, застарілі процеси, проте вони просто скажуть, типу, чи для війни ця шкода заважає мені. Це, знаєш, найперша черга, це і для мене важливий момент. Чи я можу бути ефективним там? Бо якщо я буду обузою, на що я їм там потрібен? Ну, у тебе зараз відчуття, ти би вже хотів повернутися в адвокатську діяльність, чи все-таки ти відчуваєш, що ти зараз більш будеш потрібен як військовослужбовець? Ти знаєш, я би хотів би, звісно, повернутися до адвокатської діяльності. Проте, розуміючи, що війна триває, я би, звісно, що продовжив би допомагати своєму підрозділу, якщо вони мені дозволять. Проте я не знаю, який в мене буде стан після наступної операції, і я не знаю, як я її переживу, бо в мене певні є страхи з цього приводу. Подивимося, насправді. Боїшся, що це дуже небезпечна Ти операція? знаєш, я боюсь, що знову буде боляче. Я трошки виснажився через цю біль. Я відчуваю, що я втомлений від цієї болі. Знаєш, я боюся, що знову буде боляче. Але питання в тому, як я відновлюсь після тієї операції, і чи мій стан здоров'я буде дозволяти мені. Ти знаєш, я схуд на 10 кілограмів після поранення. Я розумію, що Ти схуд би ти мало їв? Ти знаєш, бо дуже багато енергії витратилось організму на те, щоб відновитись. І перші дні я майже не їв, тому що мені було дуже боляче. В мене щелепа теж зараз болить. Я насправді ось так відкриваю, а більше не можу, тому що ось тут в мене болить і ось тут болить в мене. Ти читаєш, попри те, що в тебе тільки одне око.
Да, тому що ти знаєш, гірше, ніж книги, це соцмережі, тому що екран насправді робить гірше набагато. Скільки тобі не важко для читання сторінок там за день? Ти знаєш, я собі план не ставив, насправді. Ну, коли вже ти відчуваєш, що В болить середньому я до 100-150 сторінок можу прочитати. Це нормально. Ну, тобто, при тому, це мається на увазі зранку в день. В мене взагалі геть немає запахів. Угу. Бо ці канали, по цим каналам йдуть такі волосинки, які йдуть в мозк і передають інформацію, а там вже рецептори розпізнають. То коли цей осколок розбив, тут ну, взагалі нема і не будуть ніколи в житті. Я один запах відчуваю, але мені здається, що це мій мозок зі мною балується. Я відчуваю, цей запах нічим не можу переплутати. Я його відчуваю, коли п'ю віскі, мені сказали, що піти взагалі не можна. Тобі не можна? Ні, взагалі, бо тут порушено кровообіг. Сосуди може зменшити і може стати епілепсія та й таке. До речі, це ніколи не казали нам, але якщо є поранені, чому багато людей починають приймати наркотики або п'ють алкоголь? Тому що мозок хоче стабілізуватись, цей стрес стабілізувати якоюсь радістю. А в тебе під рукою бахнув і радість. І це мене не попереджали, і я, чесно кажучи, перший тиждень прийшов, знаєш, потроху там випив трошки віскі. Аж бачу, що я вже за тиждень випив нормально так віскаріка. Я думаю, ні, стоп. Але дуже хочеться. І от дуже багато курю. А як писати про війну? Ти плануєш писати якісь мемуари Ти знаєш, або може навіть Це повість? це моя сестра подарувала мені, бо вона читає. Я весь час, поки був там, майже кожен день вів щоденник того, що відбувається. Проте, це, знаєш, це щоденник, знову ж таки, він... Там більше роздуми, ніж війни. Тому що, коли ти ходиш туди і повертаєшся назад, те, що там відбувається, ти знаєш, якось емоційно вкласти в книгу неможливо. Чому? Тому що, ну, в нас ще такий підрозділ, що це не стрілялки, знаєш. Ти довго йдеш по 5-6 годин в один бік. Ті роздуми, які в тебе в голові є, те, що ти переживаєш, вони для мене насправді означають більше, і вони характеризують цю війну більше, ніж події. Можливо, будеш це видавати в книжці? Так, я дуже надіюсь, що в мене буде більше трохи сил, щоб я сів спокійно собі, знаєш, і змусив себе викласти це все. Тому що найгірше зараз те, що є, це те, що я хочу, наприклад, розплакатись, але не можу, бо тому що, не знаю, це якісь захисні механізми організму. Ти тут сам живеш чи ні? Сам. А тобі важко зараз самому вечорами? Перші тижні було дуже важко. Ти знаєш, я просто шалено сумував за оком, тому що ти знаєш, ти сидиш, ти розумієш, якщо ти ще бачиш якийсь красивий пейзаж, тобі просто хочеться аж побачити другим оком. Це, знаєш, тобі дуже не вистачає цього зору. Але загалом я тобі скажу, що в мене інший рівень соціалізації, я не знаю, як інші хлопці. Тебе як військовий, чи можна говорити там при кому, на якій посаді, який підрозділ, чи це не можна говорити? Не все можна говорити, проте я пішов в розвідку в цьому підрозділі. І у нас, у нас у кожного є свої задачки, насправді, і вони загалом полягають в тому, чим ми займатимемось, коли ми опинимось в тилу ворога. Бо ми якраз займаємося тим, що ми ходимо в тил до ворога для того, щоб далі будувати шляхи для наступу або знаходити іншу інформацію важливу для того, щоб потім розуміти, як діяти в разі, якщо від них буде штурм, або якщо ми будемо штурмувати. Тобі машину водити взагалі категорично не можна. Ти знаєш, немає бінокулярного зору, в тому сенсі, що в тебе, коли, звичайно, два ока, дві картинки, і мозк співставляє їх і бачить, які дистанції. Коли одне око, я з правої сторони бачиш гірше, і просто я можу впилятись кудись. Якщо на маленьких швидкостях ти можеш, що нормально, на швидкості 60 км на годину ти стаєш загрозою фактично. Тому треба вчитися. Але зараз я не хочу ризикувати.
Тобто ти плануєш вчити все-таки водити Ну, наново? ти знаєш, може статись випадок, коли мені треба сісти за кермо. Це вже який раз ти приїжджаєш в поліклініку і за чим? Це третій раз. Перші два рази приїжджав за довідкою. Зараз треба продовжити цю довідку. Прийшов зараз, а лікарі приймають тільки з 8:30 до 3 години дня. Ти спізнився. То зараз пізнився, да. Ну, в мене дуже великі питання з приводу цієї історії, але ну, як вона є, її треба реформувати повільно, без криків жаху. Проте це я з оком, без одного ока, вірніше. Або з одним оком, як дивитись. Але хлопці, які ходять сюди без рук, без ног, ну це неправильно. Мені здається, проте цю систему треба буде змінювати. Коли ти демобілізувався в 16-му році, ти вже, в принципі, не розглядав можливість повернення в армію? Ні, не розглядав. Ти Тобі знаєш, не сподобалось? ні, те, що навіть не сподобалося. Знаєш, яка проблема? Я вважаю так, що оця історія з оперативним резервом, вона дійсно справедлива тоді, коли на нас раптово нападають. Але в мене питання до держави. Чи була раптовість? Чи ми не знали про те, що Росія буде йти далі? Знали. Чому не було контрактної цієї армії? Чому ви не вибудували? Тому в мене була думка, що після 16-го року ті хлопці, які залишаються, а багато хто залишився, ти знаєш, вони побудують з їх допомогою побудують нову армію. Армію здатну там професійно займатися цим. Ти знаєш, це ж питання професійності, знову ж таки. Да, і звісно, що мотивація дуже сильно не допомагає. Ти, напевно, до 24 лютого передбачав, що, напевно, доведеться йти? Так, да, ти знаєш, я пам'ятаю, що писав пост в січні місяці, що не треба нервуватись, поки немає призову оперативного резерву, нема що нервуватися. А 22 лютого я написав, що вже час нервуватися. Тебе призвали 22-го. Ну, як призвали? Я прийшов 23 числа, 22-го сказали, що оперативний резерв призивають, ввечері вийшла новина, 23-го пішов в військкомат, кажу, куди? І вони кажуть, да, ви оперативний резерв, йдіть в свій підрозділ. Я кажу, де він, що він, як, куди йти? Не знаємо. Я набрав 192-й батальйон, передзвонив, кажу, слухайте, то я вам потрібен? Вони кажуть, а ти як думаєш? Я кажу, слухай, це 23 лютого. Я кажу, я думаю, що я вам не потрібен, бо я 8 років не займався війною. То власне, мабуть, не потрібен. Вони кажуть, ну йдіть до військкомату, вони вас направлять. Я поки в слухавку думаю, йдіть нахер. Військкомат не може визначитись, куди мені йти. Ці кажуть, йдіть до військкомату, і ну такий, знаєш, я пішов ввечері, це було ввечері, вже пішов додому спати. 23-го. А зранку 24-го я вже собі запланував, що я нікуди не поїду, бо це Київ. Сорі, в Києві я точно знаю, як воювати. А вже після того вирішив, що треба йти. Ну, тобто, якщо 22-го тебе призвали, можна говорити, ну, викликали, чи можна говорити, що влада готувалася, чи все-таки готуватись почала знато пізно за 2 дні? За моєю інформацією, влада готувалася. Наскільки я знаю історію з переміщенням військових, я знав 1 лютого, що 128-ма, бо ну, частково там деякі підрозділи поїхали під Чернігів, ну, в тому напрямку. Що в січні? В лютому. А як ти ставишся до аргументів опонентів Зеленського, яких війна не переконала? Вони вважають, що якби не Зеленський, і нападу б такого широкомасштабного не було, що Зеленський послабив країну, не готував, там, не витрачав гроші на посилення армії, а не дороги, і навпаки його слабкість дозволила Путіну піти на цей крок. Я думаю, це ідіотизм. Це, знаєш, це як звинувачувати жінку, яка в короткій спідниці, в тому, що її зґвалтували. Ну, а вони пояснюють, а чому ж за Порошенка він не напав? Ну, Порошенко домовлявся. Якби зараз Порошенко був президентом, у нас було б третій Мінськ. Якби Порошенко зараз був би, ми б не мали велику війну, але б ми мали б, ми просто відтермінували б цю велику війну. Скільки б вона ще тривала, не зрозуміло. Ти розумієш, що за ці 8 років війни повільно вмирала кількість людей. Повільно вмирала кількість людей. Зараз вона швидше помирає. Найважливіше,
якомога раніше зупинити війну, щоб перестали помирати ці люди. З цієї логіки, я думаю, що ескалація цього конфлікту було питанням часу. Зеленський це чи був би там якийсь інший президент, я думаю, що це ніяк не зіграло цю роль. Чи я вважаю, що Зеленський більш слабкіший президент, ніж Порошенко? Ні, не вважаю. Навіть попри те, що я там Порошенка не люблю, але фактично я це по справах бачу. Тебе не вдратувала фраза Зеленського до того, як він став президентом, що треба припинити стріляти, тобто, що просто на війні заробляють, тому вона і триває? Я думаю, що Зеленський тоді геть не розбирався в тому, про що він говорив. Я впевнений, що в той момент, коли Зеленський сказав про те, що треба зупинити стріляти, він не знав ситуації. Не знав ситуації. Молодий політик тоді був. Зараз він цього не скаже ніколи, бо він знає більше про те, що сталося. А на звуки як реагуєш? Тобто, зараз люди там від звуку машини можуть трястись. Ти дуже добре Нормально. розбираєшся в звуках. Нормально, дуже добре. Ну, я розумію, що відбувається, плюс-мінус. Тому я загалом, ти знаєш, як Бармалей, до речі, теж, знаєш, як він реагує. Він, коли чує якийсь бух, він піднімає голову і прислуховується, де прильот. Тому що на війні, коли було, то був вильот, і він знав, що бабух, якщо поруч десь, все, він тікає. Так само і тут. Тренований війною. Він тренований, так. Зараз немає насправді цього. Я не знаю, як би я себе поводив, якби зараз щось зірвалося тут. Проте, скажімо, страху немає. Скоріш за все, ти в першу чергу думаєш, що робити. Відчуваєш, що тобі потрібна психологічна реабілітація? Так. Вона потрібна, я насправді ходжу до психолога. І якби я не ходив до психолога, я думаю, що я був в набагато гіршому стані, в тому числі і фізичному, бо психіка дуже впливає на те, що як ти себе поводиш. Психолог – це державний чи це ти сам оплачуєш? Саме бачу. Але пропонували безкоштовного. Поки був в лікарні, був безкоштовний. А після випусків вже все? Закінчилась реабілітація? З цим треба розбиратись, насправді. Я думаю, що кожному пораненому потрібен психолог, і це не питання, це питання з першого дня, як він прийшов до тями. І це декілька місяців, тому що наслідки вони будуть тривати ще. Що ти порадив, можливо, людям, які взагалі не розуміються, як поводитися з людьми, які пережили і фізичну травму, і психологічну травму на війні, щоб принаймні не робити точно, коли вони бачать таких людей, коли хочуть, можливо, підтримати, а можуть навпаки зробити гірше? Ти знаєш, мені здається, що, можливо, не треба залазити їм в душу, проте говорити про це, питатись про їх стан і вчитись слухати. Це те, що допомогло би насправді. Часто навіть зараз люди, коли питаються в тебе, як твої справи, я бачу, що багато людей, вони наче виконують якусь місію для галочки зробити цю історію. Не треба цього. Люди дуже сильно відчувають. І що дійсно цікаво задати питання. Якщо боїтесь говорити про щось, це треба переступати. Насправді будь-яка людина, яка поранена, вона плюс-мінус готова говорити. Проте питати про те, як це сталося, дійсно теж, мабуть, занадто. Тому що, ти знаєш, це додатково повторно травмує людину, якщо вона для неї це травма. Мені здається, що треба, відноситись до цих людей, поранених, нормально. Вони нормальні. Ці люди, вони, це... Якби ми з тобою десь років 20 назад якось по-інакшому би відносились до людей, представників ЛГБТ. Та ні, вони нормальні. Такі самі, як і ми. Зараз сирена. Відчуття в тебе наскільки тривожні в Києві, починаючи з жовтня, коли почались масові обстріли? Тобі в Києві моторошно знаходитися? Немає. Тривожності немає. Розумію, що якщо б зараз кудись прилетіло, то окей, я б діяв би швидко. Прямо зараз я розумію, що ризик є достатньо великий. Проте, ти знаєш, ти відчуваєш, Київ може стати другим Харковом, Запоріжжям по масовості обстрілів? Не може. Чому? Ти знаєш,
не бачу доцільності для війни взагалі. Харків мені зрозуміло чому. Там він близький до кордону. І не треба багато ракет витрачати, можна. Власне. І те, що тут може статися, тобто певний дискомфорт, який вони можуть нам завдати, на них це ніяк не вплине. І це дорого коштує. Я не впевнений, що хіба що в них є задум якимось чином ввести деструкцію в суспільстві. До тебе лякають мобілізовані росіяни. Вважаєш, що люди, українці не надто серйозно сприймають цю загрозу? Ти знаєш, мене вони не лякають. Скоріше, я розумію, що це знову збільшує кількість наших поранених. Точно не лякають. Я думаю, що з ними якраз буде легше розібратися. Чому важлива музика зараз тобі? Що вона може тобі допомогти в реабілітації? Слухай, ну то це моторика і нові нейронні зв'язки насправді. Ну і це інше задоволення просто. Ну насправді, чим ти можеш займатися, чим ти міг би займатися раптом, знаєш, тобі треба якоїсь радості. Воно дає якусь іншу радість, знаєш, в тому сенсі, що ти коли вчишся цьому, є відчуття якесь, знаєш, як наче мозк лоскотить. Але да, я мало займаюся цим. Я думаю, що добре, що Максим мене не б'є. Скільки разів в тиждень ходиш на заняття? Зазвичай ми намагаємось два рази на тиждень. Буває ще 3, здається. Ну, так, буває 3, буває 2. Два рази. Ну а чому піаніно, а не баян? Я мріяв про це. І моя прийомна мама, ми коли приїхали з Афганістану, ми приїхали в квартиру, знаєш, це комуналка, ми приїхали, і в неї в цій маленькій квартирі було піаніно, і вона грала нам лунну сонату і все інше. З мене в дитинстві, в базі, є розуміння того, що це щось прекрасне. Знаєш. Ви б радили як реабілітацію саме піаніно? Чи Ви знаєте, не принципово якимось Ні. інструментом? Ну, чим це саме корисно, да, піаніно? Це один із таких інструментів, де повноцінно, паралельно обидві руки працюють, і плюс нога ще працює там час від часу. Тобто це задіюється повністю вся оця наша моторика, координація. Тому це корисно дуже. Ну, насправді це піджаки і костюми. Ну ти їх зараз не вдягаєш, бо ти не адвокатуєш. І відповідно... Так, я розумію, що це форма, знаєш, це так само форма, як військова, та сама форма, де якщо адвокат, тебе клієнти хочуть бачити в формі адвоката. А ти знявся в рекламі українського бренду і Так. пошив. Дуже несподівано було для всіх. Тобто це тобі запропонували? І це Да. була їхня пропозиція, щоб ти був без пов'язки? Це не їх була пропозиція, я просто не вдягнув пов'язку і все. І насправді на той день, коли ми виходили на фотосесію, я просто не взяв її. Але це їх була пропозиція, це Катерина, власниця, звернулася, каже, слухай, я хочу зробити це. Ну, для мене це було дивно. Ти знаєш, так само, як я колись танцював сальсу, це якось так, нехорошо, а ти ж чоловік, яка сальса? А чого ти танцював сальсу? Я танцював сальсу, я в 17-му році пішов, мені подружка порадила, я пішов, походив, і ми якийсь час навіть викладали сальсу до 10-го року з дівчиною, тому, в принципі, ось так було. Але, ти знаєш, моделлю бути, це мені якось крінжово перед своїми побратимами, як це, ти ж, серйозна людина з бородою, яка модель? Ми домовилися з ними, ніяких гонорарів, насправді, мені було так добре. Ми домовились, вони насправді навіть захотіли подарувати парочку речей звідти. Я щасливий, бо тому що бренд дуже дорогий, я собі це не дозволяю. Тому що костюми ті, що тут є, насправді вони не з того бренду. Тут, не знаю, якісь пошлі, достатньо дешеві П'єр Карден або Кашарель, та й, в принципі, мені цього достатньо. Вони зібрались в мене з 16-го року, бо після демобілізації я думаю, я хочу мати костюми на кожен день. І найголовніше мені було мати ще білі сорочки, насправді.
Ти знаєш, в мене всі білі сорочки, вони для того, щоб я кожен день міг прийти додому, зняти білу сорочку, кинути в пралку і взяти нову. І скільки тебе білих сорочок? Ти знаєш, не знаю. Я колись пам'ятаю, що в мене була одна, зараз їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 Це штук. все для роботи чи тому, що ти Для роботи. робиш костюми? Тільки для роботи. Насправді я дуже радий був привдягтись в форму, тому що вона зменшує частину життя, витрати частину життя на вдягання, перевдягання, таке інше. В тебе залишилось, бачу, багато футболок ще, хто замовив Катю Гандзюк. Тобі очевидно, що з війною відповідь на це питання буде не скоро? Чи, в принципі, вже все і так зрозуміло, Мангер сидить, але... Думаю, що Мангер має ще багато що сказати. Я впевнений, що він має ще багато сказати про події, які передували вбивство Катерини. І мені цілком очевидно, я в це дуже вірю, це одна з частин нашого виграшу перед Росією, перед попередньою ментальністю, що можна вбити незгодну з нами людину. І я думаю, що відповідь на це буде в тому числі через цей суд. Але цієї відповіді буде замало.